Це було місто Кам'янець-Подільський, і зустріли нас тут не зовсім гостинно. Нам погрожували і навіть скоїли напад. Дорогі ательєри і ресторатори, вам так просто від мене не збавитися. Обсудимо наші перевірки на страстях прямо зараз, без реклами. Та я, відверто кажучи, і не знаю такого міста в Україні, де б ревізора зустрічали гостинно. Інша справа – страсті за ревізором. Мало того, що нас завжди раді бачити у містах, а ми як раді бачити людей в нашій студії, так що і слів не підібрати. Друзі, мене звати Сергій Притула, це «Страсті за ревізором». Давайте починати! Перший заклад, який потрапив під приціл ревізора у Кам'янці-Подільському, це арт-кафе «Ратуша». Але в процесі ревізії щось вийшло з-під контролю, і вже під прицілом опинився Микола Тищенко. Йому не тільки погрожували, його ще й хотіли покарати. Давайте поглянемо, як це було. Это ратуша, а в ратуше арт-ресторан. Идем посмотрим. Как вас зовут? Саша. Меня зовут Николай, вас как зовут? Саша. А вы кто? Давайте начнем с горячего цеха. Это плита для домашнего использования. Категорически запрещено в ресторанах работать на домашней плите, потому что она не предназначена для частого использования. Дальше. Вытяжка. А как часто вы моете? Надо чаще мыть. Так, а что у нас здесь? Тут у нас фарш. Фарш находится в специальной металлической емкости. А почему оно в холодильнике? Температура хранения сырого мяса плюс 2, плюс 6. Тобто холодильник. У грінрумі з усіма зауваженнями ревізора погоджується представник кафе Олександр Ковальський. Проте вже за мить у студії чоловік викличе Тищенка на боксерський ринг. Не пропустіть. Состояние фарша дуже печальне. Он уже серого цвіту. Саша вибрасує зараз, що робить дуже правильно, тому що не пригоден к употребленню. Плохой. Тищенко сказав. Йдемо далі. Посуда соприкасається вот с такой поверхностью для хранения. Сейчас мы посмотрим, чисто это или нет. Да? Грязная. Она должна, естественно, быть чистая. Я единственное еще не могу понять, почему Добрый день. О, здрасте. Привет. Как дела? А вот кто? А вы кто? Я. Теннисист? Да. Охранник? Да. Сейчас этой ракеткой кто-то получит по заднице. Кто именно? Ну мы, а кто еще? Не, а кто еще, кроме нас? Давай. Я прерван? Так заходите, чего боитесь? Сейчас. Хорошо, не уходи далеко. Далеко не уходи. Ты убегаешь? Боишься меня? Идемте со мной. Идем, поговорим. Без камеры 3 минуты. У нас есть с вами, друзья мои, украинцы, 3 минуты? Нет у нас 3 минут. У нас ни одной минуты нет. Я думаю, что немножко преувеличил. Идемте добьем кухню. Смотри, Саш, давайте быстро. По процессам еще пройдем. В холодильнике. Открытые без соуса маслинки. Обветрились. Мусорник. Овощи. Все открыто. Все не имеет сроков годности. Вот, сельдерей. Пропал. Вот это можно выбросить. Выбрасывай. Это была кухня арт-кафе «Ратуша». Идем дальше.
исследуем зал. Сама обстановка шикарная. Классные белые стены, мазанка, деревянные балки, очень красивые работы. А какие художники? Украинские? Украинские. Вы продаете, да? Да. Но не очень удобные столы. Здесь не хватает уютных диванчиков. Классное, красивое место, но неухоженное какое-то, недоработанное. Ну что, пришло время сделать заказ. Где еда, где все, где кофе? Мне интересно попробовать бомбач. Бомбача нет. Тогда чтобы нам попробовать такого? Давай фахитос из курицы. Что-то можно? Кофе американо, да. Очень странно приехать в Каменец-Подольский, в самое историческое место нашей родины, и есть фахитос. Мексиканскую фахитос. Кухню. Бо бомбача нема. Шеф, сідай до мене. Курица у тебя не сухая, сочная, очень приятный нежный вкус, мне нравится. А что ж там придираться к тушеной курке? Дегустация. Блюдо мне понравилось. У него был особенно хороший вкус. Придраться было не к чему. Но то, на какой кухне это готовилось, это ужас. Ревизор не рекомендует. Арт-кафе «Ратуша». До свидания. За всі сезони програми «Ревізор» часто бувало таке, що ревізору погрожували мордобоєм. Іноді навіть били ревізора. Але таке, щоб ракеткою по задниці карати. Позор, позор. Ну, чесно сказати. Ні, я за таку оригінальність вже заочно люблю цей заклад. Давайте поспілкуємося із власником ратуші Олександр Ковальський. Доброго вечора. Доброго. Олександр, у мене так маленька нестиковка. В сюжеті, який ми щойно дивилися, ви представилися як адміністратор закладу, а в мене в картці редактори написали, що ви власник закладу. То це мої редактори помилились, чи то ви занадто сором'язливий? Занадто сором'язливий. Ви не афішуєте те, що ви власник, вірніше, не афішували до сьогоднішнього дня, бо вам соромно за ваш бізнес? Ні, просто перший раз перед камерою був. Тож вас навіть на випускному не знімали? Випускний – це не то. А там був такий яскравий момент з появою такого гарного спортивного чоловіка з тенісною ракеткою. Плотнікова ж зразу так, я бачу, так гоп, заворушився, тому що Міша теж знаний тенісист. І він от, як рибак рибака бачить здалека. Але щось мені підказує серце, що той чоловік не охоронець, як він сказав. Це мій батько. О. Щось я так і подумала. У мене є в картці написано, що ваш тато – це голова асоціації готельєрів та рестораторів міста Кам'янець-Подільський. Так, це правда. Це так? Да. Голова – це людина, яка координує зусилля усіх в Кам'янці-Подільському, щоб ресторанний та готельний бізнес працював так, щоб люди хотіли вертатися в Кам'янець-Подільський. Так. І ви вважаєте, що якщо людині сказати, я тобі зараз по сраці надаю ракеткою, це прям шлях до того, щоб в Тищенка з'явилось бажання повернутися. Будемо чекати його. Декому подобається чого. А чого батько не довів справу до кінця? Можливо, він був єдиний на той момент ресторатор в Україні, який не знав, що у нас відбулася зміна ведучого. А потім прийшов і побачив все на власні очі. Тобто він думав, що приїхав Вадим Абрамов, прийшов і зрозумів, що ні.
Ні, мені просто цікавий, знаєш, сам стиль покарання. Тобто, ну, в чоловіків якось прийнято там, я не знаю, на кулачки битися, на кранях, як шматком арматури по нозі. Тищенко здоровий, він ж термінатор, може витримати. Але це, щоб тенісною ракеткою... Це шутка була. Я не впевнений, що це... Я хочу в Саші перепитатися. Тато практикує покарання ракеткою? Тобто, коли ви були маленькі, він бив вас ракеткою для настільного тенісу? А коли ви підростали... Це вже особисте. Я собі подумав, добре, що ваш батько не грає в хокей. Наскільки я знаю, чоловіки продовжили своє спілкування навіть після ревізії. І я знаю, що навіть був кинутий виклик один одному. Давайте на це подивимось. Ти просто построй ресторан, тому що це Клондайк. Это золотая жила, вот при всех говорю, золотая жила. Не пожлобись, потрать немножко денежек для людей, для этого города, ты где живешь. Что это было? Я не говорю гадости, бездорно пишу. Мені Тищенко кинув визов, так? Угу. Про жлобство і все остальное. Кажуть, що ми жлобімося, то хай вони покажуть свою обдору. Думаю, що понте закінчиться разом з передачею. А чого ви йому цього не сказали? Він втік. Ну, він ще звернувся і пішов, ну, він втік. Тобто, у нас така, знаєте, Саш, зараз дивна ситуація склалася, що ваш батько кидав виклик, Тищенко втік, от, але коли ми запросили вашого батька сюди продовжити розмову, батько не приїхав. Скажіть, будь ласка, чи готові ви відстояти честь сім'ї вашого закладу замість тата? Спробую. Раз пішла така справа, я прошу вас вийти на центр майданчика. Не переживайте. Поки я поруч, нічого страшного не станеться. По-перше, добрий вечір. Прошу моїх асистентів винести необхідний реквізит. Точно не теніс. Скажіть, будь ласка, у вас є якийсь розряд? Тільки по тенісу. Пані та панове, перше в історії програми «Страсті за ревізором». Зараз на боксерському ринзі страстей зійдуться два завзятих суперника. Відчайдушні та непереможні, принципові та беззаперечні спортсмени у ваговій категорії суперважковики. Прошу вітати в червоному кутку рингу Олександр Подільська-Скеля-Ковальський. Я ж побуду справжнім ринг-анонсером. А в синьому кутку Микола Термінатор Тищенко! Прийняв допінг, веде себе як людина. Джентльмени, прошу зійтись. Панове, я хочу, щоб сьогодні тут була тільки чесна боротьба. Я хочу, щоб зберігалося правило фейрплей. Я хочу, щоб не трапилося, ви не переставали залишатися джентльменами. Якщо у когось є бажання поцьомати другого, то я прошу не робити того. Джентльмени, are you ready? Ви готові? So,
Let's get ready to rumble! Панове, сьогодні у нас незвичайний рефері. Сьогодні наші судді не такі, як в справжньому боксі, але ще більш важливі. Сьогодні наші судді, ті люди, котрі будуть приймати рішення, хто ж з вас переможе в цьому раунді, це наші глядачі. Пані та панове, перемога одного з цих двох бійців сьогодні в прямому сенсі цього слова у ваших руках, адже саме оплесками ви зараз вирішите, хто ж був переможцем у тій ситуації. І якщо ви вважаєте, що у тому двобої, який відбувся у Кам'янці-Подільському, у ратуші, був правий Микола Тищенко, то поаплодуйте. Якщо ви вважаєте, що в тій суперечці правий був Олександр Ковальський, то аплодуйте на його адресу. Панове, відверто кажучи, мені здається, що результат поки що абсолютно рівний. Наші судді дали однакову кількість балів і децибелів кожному з вас. Тому для того, щоб розібратися, хто переміг, пропоную розбиратися персонально. Джентльмени, дякую. Розійдіться по диванах. Що ж, давайте продовжимо цей двобій, підключивши до суперечки людей, котрі сидять навпроти мене, але це не означає, що ми з ними маємо якісь протилежні погляди. З великим задоволенням представлю вам і нашим глядачам експертів програми «Страсті за ревізором». Отже, бог кулінарії та анекдотів Михайло Плотніков. Попри те, що вона успішний готельєр, я, дивлячись на неї, завжди хотів її представити не інакше, як дівчина на мільйон Іра Пшина. Сам Джеймі Олівер позвонив до мене вчора і каже, як мені влаштуватися до неї хоча б прибиральником. Столичний ресторатор Олена Столярова. Людина, без відома якої не приймається жодна поправка до Конституції, наш юрист пані Наталя Цоцка. Технолог зі стажем, шеф-кухар в минулому, директор з харчового виробництва, коротше кажучи, і швець, і жнець, і на дуді гравець Сергій Козинець. Ну і на білому диванчику коло Миколи Тищенка людина, котра вже пройшла Крим, Рим, Мідні труби у шоу «Страсті за ревізором» і в програмі «Ревізор», шеф-редактор та ведуча Аничка Жижа. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Так. Давайте розпочнемо з того, що було побачене. Одразу, коли Микола Тищенко завітав до вас на кухню, його вразив зовнішній вигляд фаршу, і ви, не роздумуючи, просто зразу фарш в сміття. Якщо б він вам сказав, що йому не подобається, я не знаю, там, ваш шеф-кухар, він би пішов туди саме? Та ні, чому? Ну, а може не було біди з тим фаршем? Може це була суб'єктивна думка Миколи Тищенка? Ви питалися в шеф-кухаря, коли він той фарш приготував, перш ніж викинути його просто? Це ж гроші. Гроші грошима, але правильне питання. Микола Тищенко сказав, що він поганий. Ну що, його тримати і далі не будемо кормити ж людей. Він мав йти зразу на мусор. А ви провели якусь виховну бесіду з людиною, яка у вас працює? Да, все провели. Що все? Все. Ракетку бачили? Ми обговорили все, як має бути, всі правила, все прописали, як все має бути, іменно на кухні по стандарту... НАТО. НАТО. Круто.
А ви читали відгуки про ваше кафе в інтернеті? Адже ратуша – це обличчя і візитівка міста Кам'янець-Подільський. І туристи, коли туди приїздять, вони перш за все йдуть у пішохідну зону, заходять до ратуші, їдять там фахітос і залишають відгуки в соцмережах, які наша команда якраз і пильнує. І відгуки негативні. Щоб ти не була голослівна, давай почитаємо, що писали люди. Зайшли внутрь, стоя столы, как типичная в Гендале, тупо столовка, подруга заказала чай за 20 гривен, вода с лимоном и имбирем, как в киоске, мда. Або ще, от, категорически не советую посещать эту забегаловку, ужас, одно желание посмотреть на владельца кафе, который подобрал себе такого горя-повара, стыдно, позор для города. Давай справедливости заради скажем, что есть и хорошие відгуки. Сьогодні обідав в кафе, было все дуже смачно, особливо сподобалося фіорентійський стейк. Ну, флорентійський. Ні, фіорентійський. Бо Фіорентіна, Фіорентіна. Да, Фіорентіна да. Єлі. Офіціантка да. Привітлива, загалом слуговування на високому рівні, рекомендую до відвідування. Ось. Всі коментарі, які у нас негативні, ми всі відпрацьовуємо, всі передивляємося і виправляємо всі ситуації. Тобто після ревізії ви почали виправлятися? Ми не після ревізії, ми завжди це робили. Мене, чесно кажучи, дуже подивувало ваше меню. А таке цікаве поєднання. Стейки фіорентійські, фахітос. Просто захотілося сомбреро вдіти. Хотів Міше запитатися. Я дивився на реакцію пана Плотнікова, а той чоловік трошки тямить, що таке фахітос і що таке котлета. От, давайте подивимося, що таке да. Фахітос. От, фахітос з кукурузними ліпешками. Справа обжаренная курица, обязательно с наличием острого перца мексиканского. Но это там разное, это может быть халапеньо, может быть на экране перец, нас чили. Фахитос. Их тоже, надо сказать, много видов. Но я вот с плавленым сыром фахитос не ел никогда. А слива Кам'янець-Подільський фахитос. Окремый підвид. Це було схоже на фахитос, в принципе? Ну, конечно, нет. Ну, конечно, нет. То есть это курица с сыром и болгарским перцем, я так понимаю. Але ж ми можемо дорікнути Миколі Тищенку, який позитивно оцінив дегустацію фахітос, дегустуючи но фахітос. Я дегустував як а-ля фахітос. Понимаешь, о чем я? Потому что я видел, как повар очень сильно переживает, как он вот с душой это каждый там этот грибочек обрезал, непонятно для чего, конечно, но ну вот он так видит, а-ля фахитос. А-ля. Это вариации на тему. Знаешь, ты зараз говоришь, сейчас я уявляю, что я пришел в ресторан там до столярової, кажу, мне грецкий салат, мне приносят, там нема ни оливки, ни сирафета, ни цибульки, а там просто огірок, помидор. Все, я говорю, а де грецкий салат? А повар каже, а я так вижу. Я єдине, що просив Бога, коли дивився на ті фахіто, щоб в Кам'янець, в цей заклад не зайшов мексиканець. Тому що якби він сказав, дайте мені фахітос, бо я скучив за рідним домом, і йому б дали ось це, я боюсь, що був би міжнародний скандал. А, до речі, мої журналісти теж поїхали у Кам'янець-Подільський, зайшли в арт-кафе «Ратуша», але не зовсім для того, щоб посмакувати фахітос. Для чого вони туди їздили, давайте поглянемо. Іду зробити замовлення у «Ратуші», аби перевірити, чи не обважують тут. Ага, добрий день, дякую. Фахітос курячий. Можна його навіть з собою. Час зважувати фахітос. Курячий фахітос із арт-кафе «Ратуша». Зараз будемо його зважувати. Має бути 260 грамів. ...362 грами. Вага цього фахітосу мала бути 260 грамів. Тобто нам зробили страву на 100 грамів більше, ніж зазначено у меню? Якась небачена щедрість. А на рахунок цього ви з своїм шеф-кухаром розмовляли? Будемо розмовляти. Поговоріть, тому що ваш шеф-кухар дуже щедрий. У нас просто...
Так як в нас така ситуація в країні, що всі тікають в Польщу на роботу, і в нас кухарі міняються. Його немає там шеф-кухара, да? Я ж теж не зможу контролювати завжди. Олександр, знаєте, хто хотів сказати? Тільки хотів сказати. А що набивати руку, якщо потрібно купити ваги на кухню? Ну, ваги є на кухню. Ні, він не об этом. Тебе нужно самому йти в професію, самому становиться професіоналом. І ти должен учить. Не надзорчиком. По-другому діла не буде. До речі, а на чому зараз взагалі готуються страви в вашому закладі? Тому що я пам'ятаю, під час ревізії там не тільки фарш в смітник пішов, там вже плитка пішла, да? за фаршем. Там багато чого ми я так розумію, ви викидали, да? Все, що казав Тищенко. Що на місці тої плити? Нова плита. Ну, бачу, все-таки є якась користь від твого приходу. Давайте подивимося, що ще корисного відбулося в закладі вже після того, як ви пішли, а з повторною ревізією приїхали журналісти «Страстей за ревізором». Увага на екран. Добрий день, це «Страстей за ревізором». Добре. Ну, показуй. Приходь на кухню. Тут стояв здоровий стіл, ще один морозильник стояв. У нас переміни от столики додали, поміняли стіл на нержавійці. На подоконнику теж нічого не було, так вже маємо піцу робити. Що там відбувається за скульптурою? Дивишся, Боса. Сань! Добрий день, здравствуйте за ревізором. Розкажіть нам, будь ласка, як приїхав до вас ревізор? Ревізора ми не чекали. Він просто забіг і просто почав все перевіряти. Ну, була грязна витяжка. Витяжка. Надо чаще мыть. Видно, насколько это чисто. Я не хочу за грязные езды. Спиркаете часто. Была у нас плита дуже стара, и та грязна была. Вот примерно тут стояла. Она была не рабочая, просто стояла. Подставка. Мы ее просто выкинули. Так, а что у нас здесь? Опа! Она не рабочая. Она не рабочая. А что она здесь делает? Мы ее забыли вывезти. А когда вы ее будете вывозить? Прямо сейчас. Ну давай, выбрасывай. Купили новый вот такой стил, монтировали эту плиту и новую. Там же пустовый? Не, она вчера поломалась. Стекла побилась. В холодильнику был беспорядок, просто нас застали врасплох. Мы как раз тогда отпустили группу людей. Ну просто все было так. Час пик. Холодильники открытые без соуса маслинки, обветрились. Их треба перекладати в пластик. Все открыто, все не имеет сроков годности. Зараз воно все проскладено, бочки сюда, соуса сюда, фрукти, овочі нанизу, стикеровано все, свіже. Що це? Це посіль. Дата вчорашнього числа, вчора заїхав. Заварені яйця, курячі перепелені. Соуса різні, закрути. Ось тут стікери стоять. А що сьогодні ж стікери? Сьогодні зранку. Тільки вишні повідкрили сьогодні. Більш нічого на сьогодні. Ця полка? Ну, це от таке. Капуста. Знизу різну солі отут. Різні капуста, огірки, помідори. Ми б хотіли багато чого поміняти тут, але так як це типу, музей, нам багато можливостей немає. Хотілося б почистити камінь більше, щоб він був такий чистіший. Ну теж не можна, там штукатурка так само тут пісочна, пальчиком проткнеш, дівно сипеться. Кожен місяць нам можна підкрашувати щось, підробляти це. Обладнати кафе і мати бізнес в історичній пам'яті – це честь, чи це тягар, чи це… Це з одної сторони і честь, і з другої тягар. Тягар – то, що… Щоб відкрити кафе, треба отримати дозвіл, там, оренду. Там, на майданчик так само потрібен дозвіл, там, місце. На кухню так само, самі такі станції. Це все. Ви за оренду ще ж платите? Так, ще й за оренду платите. Це вже… Сюди вкладаємо все, що можемо. І на замін ми отримуємо ревізора, який просто з голови до ніг облив чимось. Неприємно було багато моментів, які він говорив.
То я, знаєте, на що ще хотів зараз звернути увагу, яку тему підняти? Це заклади харчування, ресторани, кафе, які розташовані в музеях або в історичних пам'ятках. Пані Наталя, я правильно розумію, що для того, щоб відкрити заклад ось в такому місці, мають бути якісь особливі довідки? Ні. Якихось додаткових документів або дозволів для закладів в таких місцях не особисті потрібно. Особисті стосунки, так понімаю, дуже ну, це ми всі розуміємо, що пересічний того не зробить, а там, я не знаю, з огляду на той пост, який займає ваш батько, або просто повезло в житті. Просто до нас там був зовсім інший заклад. Можете зайти в інтернеті, подивитися раніше. Він був лучше? Він був хуже. А то ще хуже. Там, ну, ви просто спросіть у тих, хто живе. Ну, будь і на куди ще гірше, ніж ваша кухня на момент ревізії. Куди ще гірше? Пусть учиться, йому 25 років. Я не кажу, що я професіонал своєї справи, я тільки вчуся. Ви вже з опитом не всі можна старші. Вчитися на гостях. Будь ласка, не робіть того. Давайте дослухаємо пані Цоцку. Та дослухайте вже мене. Так. Слух, ніяких додаткових дозволів на то не потрібно. Єдина є умова, щоб ви не завдавали шкоди безпосередньо пам'ятці архітектури. Там трошки інша річ, якщо йде перепланування, то для того, щоб отримати дозволи на перепланування такої, то там треба додаткові. Я дякую за прекрасний коментар, Наталі. Нормально.